Спеки України затримала ще двох учасників агентурної мережі ФСБ РФ, яку викрили у серпні цього року в Дніпропетровській області. Тоді було шість учасників ворожого осередку, які коригували атаки росіян. Серед нових зрадників – керівник охорони одного з місцевих підприємств і безробітна. Фігуранти готували координати для повітряних ударів по локаціях сил оборони та об'єктах Укрзалізниці, що задіяні у переправленні бойової техніки та боєприпасів на фронт. Зрадники відправляли ФСБшникам РФ геолокації потенційних цілей для ударів з боку РФ.